Львівській філармонії невдовзі завершиться фестиваль «Віртуози». І з цього приводу у нашу студію ми запросили наступних гостей. Це Анджей Ягодінський, піаніст, Агнєшка Вільчинська, співачка та Юрій Бука. Перекладач, будь ласка, заходьте. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Добре, прошу, прошу присідати. Що ж, розпочнемо з того, що є така думка, що цього року віртуози проходять під знаком польського джазу у Львові. Чи правда це? Чи правда є то, що цей тогорічний фестиваль віртуози є Pod znakiem polskiego No niestety nie wiemy, jak wygląda cały program całego festiwalu. Na żal, my nie znamy, jak wygląda cała programa festiwalu. No ale na pewno ten tydzień. Ale no, oczywiście cały tydzień. Upływa pod znakiem polskiego jazzu. I odbywa się pod znakiem polskiego jazzu. Ну, ми сьогодні, у нас буде можливість, хоча часу зовсім мало, послухати трошки щось цікавого, що привезли нам гості із Польщі. Напевно, варто все ж таки зупинитися десь трошечки на ваших враженнях про нашу країну сьогодні. Яке сам ваше враження від України дійсно? Od Lwowa, od Ukrainy dzisiaj. Dzisiaj. To ja jestem pierwszy raz w ogóle na Ukrainie i we Lwowie, więc dla mnie jest to odkrycie. Piękne miasto, piękne budynki, takie perełki, gdzie można, które można wyszukać. Przemili ludzie, no, więc jak najbardziej pozytywne wrażenia z mojej wizyty. No, to dopiero drugi dzień, jeszcze będziemy dalej się cieszyć tutaj byciem w tym mieście. Я є вперше у Львові, і це тільки другий мій день у Львові, але враження дуже гарні, зокрема будинки, архітектура дуже, дуже гарна. Якщо порівняти із польськими нашими сусідами, тобто я думаю, що часто саме поляки є і вашими слухачами, як вони реагують на вашу музику, як, наскільки активно вони відвідують такі заходи? Ну, скажімо так, порівнювати може не зовсім чемно і гарно, але все ж таки, чи можете ви якось сказати, що ми, скажімо так, на одному рівні, чи можливо навіть трохи зараз Україна ще не надто активна до таких культурних заходів в порівнянні з Європою? Якщо спробувати порівняти Україна і Польська під взглядом популярності джазу, так? Джазу і взагалі таких культурних івентів. Чи є взагалі, чи в Польщі Чи можете порівняти Україну і Польську в тих... To są podobne wrażenia. My jako zespół mój jesteśmy już piąty czy siódmy raz na Ukrainie. Drugi raz w Lwowie, ale mieliśmy również koncerty w Winnicy, w Kijowie. Że ensemble Andrzeja już jest szósty albo siódmy raz w Ukrainie, zokrема drugi raz u Lwowie. Враження є подібними від, тобто від публіки і від людей. І наша музика завжди була тут приймована дуже добре. І нашу музику завжди дуже радо сприймали тут. І завжди ми приїжджали тут з дуже приємністю. І нам було завжди дуже приємно приїжджати сюди. І споткатися з публічністю українською. І зустрітися з публікою українською. Яка реагує подібно як Польща oraz інші kraje słowiańskie. Jaka reaguje podobnie jak i Polska, a także inne słowiańskie krainy? Ponieważ akurat nasza muzyka, którą tu prezentujemy. I to jest właśnie nasza, czyli polska muzyka. Niemal na całym świecie jest słowiańska po prostu. To jest jazz, ale oparty na naszych tradycjach i korzeniach muzycznych. Czyli ta muzyka jest, ma dużo wspólnego, tak? Tak. To muzyka ludowa.
Тобто в нашій музиці багато національних, народних елементів, які багато в чому об'єднують всіх нас. Які подібні для всіх слов'янських. Які є подібними для всіх слов'янських. Так що, мислю, що ми маємо по просто ту свою публічність українську. Заложення. Так, через те в нас тут, тобто в нас тут вже є відразу якби рідна публіка, своя публіка. Загалом у Львові, в принципі, джаз дуже люблять. Ми знаємо, що у нас є популярні джазові фестивалі. Ось з чим цікавим ви приїхали до нас? Що саме покажете і виконаєте для львівського глядача? Чи потрібне тлумачення? Ні. В першій частині концерту виступить тріо Андрія Годзінського і оркестра Філхармонії Львовської. І то буде концерт фортепіановий гемор, який Андрій скомпонував. Вспаняле діло. В першому відділі концерту звучатиме концерт фортепіаний сольмінор у виконанні Андрія. Тобто це концерт, який Андрій написав, і це буде він сам виконувати, його ансамбль з оркестром симфонічним. Так, бо тріо Андрія Годзінського, то є Андрій Годзінський, Адам Цегірський на контрабасі і Чесław Бартковський на перкусі. Таким є склад цього тріо. W drugiej części będę miała przyjemność ja wystąpić i właśnie będą to pieśni, polskie pieśni ludowe w aranżacjach jazzowych, również na orkiestrę Filharmonii oraz pieśń, muzyka Chopina oraz muzyka Krzysztofa Komedy, na pewno znanego kompozytora państwu polskiego. Ось, а в другому відділі до вже згаданих виконавців приєднається Агнєшка, яка буде виконувати разом з ними аранжації народних польських пісень для того ж складу, тобто для симфонічного оркестру і джаз-тріо. І також музика Шопена і музика Крістофа Комеди. Крістофа Комеди. Скажіть, будь ласка, а можна народні пісні виконувати в інтерпретації джазу? Не. Можна, звісно, джаз. То я пропоную, якщо можна, це показати. Джаз може перетворити кожну музику. А бачите. Джаз може передати, так, перетворити будь-яку музику. Всього одно, чи то є класична музика. Чи, незалежно від того, чи це класика. В нашому випадку Шопен. Чи колисанка для дітей. Шопен у випадку нашому. Так, чи колисанка для дітей. Чи колискова. Колискова, так. Чи пісні людові, чи навіть, перепрошую, пісні релігійні. Чи народні пісні, чи навіть не релігійні. Такі нагрея теж мали своїм даром. Ага, і власне такі теж є твори, записи таких творів є в доробку Андрія. Що ж, пропоную ощасливити наших глядачів, які, можливо, не зможуть 8 червня прийти до... 6-го. Ютро, так? Боюся. Субота. Восьмого червня у Львівську філармонію, аби послухати справді, що цікавого, що такого особливого привезли до нас наші друзі. Запрошуємо всіх дуже сердечно. Що ж, а вас сюди. Zapraszam. A my tu, dobrze. No to powiem, co zagramy w takim razie. Skoro już mówiliśmy o polskiej muzyce, no to pieśń Fryderyka Chopina Wiosna. Dobrze. Pieśnia Fryderyka Chopina Wiosna. Cóż, будь ласка, ja was сюди проведу. Тільки щоб ми тут не поза шпорт. Мікрофон. Так, тут є можливість. Там є дорогі, нема. Маємо такий. Błyszczą krople rosy.
будь ласка. Мабо, пан. Прошу. Ну, можемо наразі поки що тільки подякувати за таке, скажімо, невелике розбавлення нашої інформаційної передачі політичної. Скажіть, будь ласка, нам таке, чи надихають у вас і взагалі, що саме вас надихає в створенні вашої музики? Ми тут в нашій студії неодноразово зустрічалися вже впродовж цих подій з нашими українськими творцями, скажімо, різноманітних жанрів, це і поетами, і письменниками. Вони кажуть, що ці події, які відбулися в нас, на Україні, в основному в Києві, скажімо, ну і зараз, що маємо, все ж таки якимось чином впливають на стан їхньої душі, вони пишуть. Що вас надихає? І чи, можливо, є якась музика така, яка може передати те, що зараз відбувається? Często у нас тут бувають люди, наприклад, ludzi, którzy tworzą w jakieś różne sposoby i one mówią, że dla nich takie wydarzenia, jak były w Kijowie, one są bardzo silne jak inspiracja. I co jest inspiracją w waszym przypadku? Skąd biorę się ta inspiracja? Znaczy, mówimy o wydarzeniach w Kijowie na Majdanie. No tak. Tak. No, my na szczęście mamy już poza sobą te kłopoty. I no, trudno mi powiedzieć, czy te wydarzenia polityczne to były inspiracją dla twórców kultury. Ważko сказати, czy... Ну, чи політичні події були сильно впливали на творців зі сфери культури? Ну, але з певнощу, якщо то є така ситуація, як на Україні, яка walczy о непідлегость, то з певнощу то буде мало своє відзвірчення. Чи в літературі, чи в музиці, чи в театрі. Чи в театрі. Тобто, якби була така ситуація, коли і нам би довелося теж боротися за незалежність, то, очевидно, такі події, вони би теж сильно відбилися на, ну, на культурі, на літературі, на театрі, на музиці. Що ж, ми дякуємо вам за участь у нашій програмі, за ваші думки, за ваші за те, що справді розбавили цей вечірній час наших глядачів. Дякуємо вам. Я думаю, що ви зрозуміли. Мажорними нотами. Дякуємо справді вам. Дякуємо.